Гарний осінній квітник. Сентябрінки, ноябрінки. Бальзаміни. Ну, вони багаторічні. Вони... У них клубні. Бачите? Красота. І навіть ромашки такі. Поставили фігурки. Ну, якийсь дитячий сад, якщо чесно. Розочки останні доцвітають. Як же ж це називається? Оцей от куст. Гортензія. Червоні шапки. Ну, а зараз саме більша увага на ці білі сентябрінки. І хто ж там такий пилок збирає? Отак. Отак. Гортензія. Дякую за увагу. Надіюсь, лайк поставили.